Добрий ранок, шановні брати та сестри. Сьогодні я хотів би поділитися з вами словом, яке записано в книзі Йони, перший розділ, другий вірш. «Устань, піди до великого міста Ніневії і проповідуй у ньому, оскільки до мене донісся крик його зла». Проповідь – це найпростіший спосіб, щоб привести грішників до покаяння. Тому Бог бажає, щоб ми проповідували. Бажаючи врятувати місто Ніневію, Бог звернувся до пророка Йони, сина Амафіна, зі словами: «Устань, піди до великого міста Ніневії і проповідуй у ньому, оскільки до мене донісся крик його зла». Небажання проповідника Йони підкоритися Богові та йти проповідувати призвело до подій, через які він ледь не втратив своє життя. Усі ми, хто покликаний проповідувати, повинні дотриматися цього заклику і нести Слово Боже, прагнучи відповісти на Божий заклик. Це нагадує нам про важливість виконання Божої волі у нашому служінні, навіть якщо це вимагає від нас великої жертовності. Нехай слова апостола Павла нагадують нам про цю важливість. Як він сказав: «І горе мені, коли я не звіщатиму Євангелію». Нехай Господь благословить нас на цих шляхах. Амінь.